Я думаю, ми всі прекрасно з вами знаємо, що наша країна є досить унікальною з точки зору підтримання прав людини, з точки зору порушених прав людини і з точки зору потенційних прав людини, які треба покращувати. Ні для кого не секрет, що та кількість громадян України, яка потерпає від багатьох порушених прав, досить велика. В жодній країні світу ми не можемо нарахувати більше, ніж 1 428 000 внутрішньопереміщених осіб. 1,5 мільйона осіб, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. І багато наших громадян, які продовжують воювати і захищати нашу країну. Я думаю, що кожен з нас на сьогоднішньому форумі, який припадає на останній 16-й день акції «16 днів протидії домашньому насильству», повинен задати собі одне основне питання. Чому Міністерство соціальної політики активізує діяльність у протидії торгівлі людьми, привертає увагу до протидії домашньому насильству і, безумовно, пов'язує це з питаннями внутрішньопереміщених осіб, тобто внутрішньої міграції? Ті виклики, які зараз є в нас в країні, вони підбурюють кожного з нас піднімати це питання. Оскільки трудова міграція, внутрішня міграція стосується не тільки громадян України, а й іноземців, які проживають на території нашої країни. І до тих пір, поки Міністерство соціальної політики, до тих пір, поки кожен з нас не буде приділяти максимально велику увагу і значущу увагу до цих питань, ми ніколи не зможемо такий вид злочин, як протидію торгівлі людьми, вважати таким, що ми подолали чи зробили щось для цього. Міністерство соціальної політики завжди було, є і буде тим центральним органом влади, який не просто координує і формує цю політику, а який формує потреби. Ніхто краще, ніж представники регіонів, не знає потреби свого регіону. Однак в них є одна спільна, єдина проблема. Це відсутність комунікації між собою, відсутність комунікації між центральними органами влади. І що найважливіше, це допомога від цих структур і, відповідно, від міністерства. Тому, шановні колеги, даний захід, даний форум – це, перш за все, можливість нам з вами обговорити ті питання, які дійсно будуть підніматися на кожній панелі. Я можу вам сказати, що для мене, як для народного депутата, коли я приймаю участь в подібних форумах, це в першу чергу почути від людей, які працюють на землі з людьми. Від вас сьогодні я хотів би почути, що ви бачите, потрібно змінити саме в законодавстві. Ми всі різні, але ми всі рівні. Що Мінветеранів, яке 3 місяці тому отримало функціонал Міністерства тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб, це тепер той самий член українського уряду, центральний орган виконавчої влади, який спільно з колегами з Міністерства соціальної політики має опікуватись категорією населення, яка, мабуть, зараз найбільше страждає, так би мовити, від російської збройної агресії на сході України, це внутрішньопереміщені особи. Тому, друзі, знаєте, ми відкриті, ми налаштовані на перемогу всьому і завжди. Це наші громадяни, які знаходяться в окупації, це наші громадяни, які нам потрібні. І надаючи їм соціальні послуги, ми таким чином наближаємо перемогу. А наближення перемоги – це, в принципі, єдине, що цікавить всіх нас.